Раз-два. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо нашу рубрику «Дискусія з тими, хто шукає». І сьогодні поговоримо про існування вічного життя. Це теж питання, яке не можна дослідити якимись приладами, питання людей, які шукають сенсу життя, і, звичайно ж, людей, які цікавляться, чи так насправді можна якось довести, чи існує вічне життя. Для людини віруючої тут проблеми немає, тому що в Слові Божому конкретно сказано, що вічне життя існує, це життя з Богом в раю або життя без Бога, тобто в пеклі. Однак, якщо для людини, шукаючої Слово Боже, не є аргументом, як їй довести, що справді вічне життя існує? Чи можливо це зробити? Звичайно ж, можливо. Спробую привести вам кілька аргументів. Перший. Кожна людина, здорова психічно, хоче жити. Кожна людина прагне життя. І, вибачте, але мушу привести такий, можливо, неприємний трохи приклад. Приклад похорону. Коли хтось з близьких вмирає, то його родичі наповнені сумом. Часом трапляються такі дуже неприємні ситуації, коли на похороні видно розпач. Що це таке? Це є протест. Людина не хоче вмирати, людина не погоджується на смерть. І навіть якщо людина вже прожила досить довгий вік, 90 років, 100 років і далі, і помирає все рідно, молодші її родичі плачуть, сумують за нею. Вони розуміють, що ця людина вже не могла довше жити, що вона вже теж і втомилася довше жити, тому що організм вже зношений. Однак вони сумують, вони не хочуть, щоб людина їх покидала. Прагнення життя. Отже, прагнення. Подивіться, якщо ми маємо прагнення життя, але це прагнення неможливо заспокоїти тут, у цьому земному житті. Якби його неможливо було колись заспокоїти, то таке прагнення не мало би права на існування, воно би було нелогічне. Тому що навіщо людині прагнення, яке ніколи неможливо заспокоїти? Це неможливо просто. Отже, якщо це прагнення життя неможливо заспокоїти у цьому житті, то повинен бути момент, коли воно буде заспокоєне. І якщо його немає до смерті, значить цей момент повинен бути після смерті. Отже, у житті після смерті. Наступний аргумент знову виступає з прагнення. Кожна людина потребує любові. Кожна людина хоче бути коханою, щоб її любили. Однак, навіть такі прояви любові, глибокі прояви любові, як, наприклад, в поемах типу «Ромео і Джульєта», правда, вони показують, що все рівно ця любов не досконала. І навіть якщо хлопець любить свою дівчину, дівчина любить свого хлопця, батьки люблять дітей, діти люблять батьків. І так ця любов не буде досконала, і завжди людина буде відчувати голод любові, брак любові. І знову ж нав'язується питання, якщо в цьому житті неможливо в повноті заспокоїти прагнення любові, то повинен бути той момент, коли це буде можливо. Але в цьому житті це зробити неможливо, тому що людина постійно ще більше прагне любові. То коли? Відповідно, якщо це не в цьому житті, значить повинен бути цей момент в наступному житті, в житті після смерті. Бо, повторюю, людина не може мати таких прагнень, які неможливо би було якось заспокоїти. Навіть не якось, а
в повноті заспокоїте. Такі прагнення би були нелогічні, тому що вони не мають сенсу існування. Якщо є прагнення, воно має бути заспокоєне. Отже, якщо цього прагнення неможливо заспокоїти тут, у цьому земному житті, значить цей момент наступить після смерті. Отже, це черговий доказ на існування вічного життя. Будьте щасливі, нехай вас Господь Бог благословить. Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування. Актуальний банківський рахунок можна знайти під цим відео.